Як відомо, перемога складається з багатьох елементів. Це і сучасна досконала зброя, і вправність, і героїзм наших вояків, і готовність підтримувати їх волонтерів та всього суспільства загалом. І головне, жодну війну, жодний бій неможливо уявити собі без медиків. Адже, як ми знаємо, поранити чи, не дай Бог, вбити може будь-кого. Але ті люди, котрі можуть поставити на ноги наших вояків і наше суспільство, котрі стежать за нашим з вами здоров'ям, а без них перемогу уявити теж не можна. Українські медики від початку повномасштабної російської агресії не покладають рук. І зараз про ситуацію в медицині в Україні. На тепер ми поговоримо з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком. Він зараз на прямому зв'язку. Пане міністре, вітаю вас. Слава Україні! Навзаєм. Пане міністре, я, звісно, не медик, але поранення, травми, опіки, українська медицина, таке враження, коли, принаймні, готуєш матеріали, дивишся телевізор, таке враження, що вона перетворилася на якусь медицину катастроф, на жаль. Моє питання, чи не катастрофа у нас зараз в самій медицині, чи все гаразд? Відповісти на це запитання не так просто. Не можна сказати, що все гаразд. Оскільки медична система, так як і всі інші системи, працює на військових ринках. Тобто, надаючи пріоритет, з одному ми десь просідаємо по іншому. Тому дійсно сьогодні у нас пріоритет це хірургічне ліжко, травматологічне ліжко. Ми працюємо з військовими пораненнями, польовими пораненнями, також з політравмою, яка утворюється під час завалу. Але паралельно з цим є інфаркти, інсульти, інші соматичні захворювання. Так, дійсно, в більшості території країни ми відновили планові лікування, госпіталізації і операції, і система охорони здоров'я працює. Також хотів би приєднатися до подяки всім, хто допомагає сьогодні медикам. Дійсно, ваша допомога відчутна, це і міжнародні партнери, і українські волонтери, і люди, які жертвують на рахунки United24, і сьогодні там є ініціатива першої леді. Додатково збираємо кошти на рейдні мобілі, які відразу після закупівлі поїдуть на перегову, де вони найбільш необхідні, оскільки це один також із елементів сталого лікування людей, які постраждали від повномасштабного вторгнення Російської Федерації і їхнього цинічного ведення війни, оскільки вони порушують Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. Вони стріляють по цивільних об'єктах, вони руйнують цивільні об'єкти, на жаль, і руйнують заклади охорони здоров'я, чим ускладнюють доступ простих українських людей до медичної допомоги. І на все це треба переорієнтовувати повністю маршрути пацієнта, перелаштовувати наші бригади екстреної медичної допомоги, а при цьому ще руйнується інфраструктура і дороги, і мости. І, на жаль, війна несе і прямі втрати, так несе і опосередковані втрати. Це втрати тих, хто не зміг звернутися до медичного працівника або швидка не змогла їхати через те, що ведуться обстріли, ведуться бойові дії і інші речі. Про це, на жаль, реально в Україні існує, і це той злочин проти людяності, черговий злочин проти людяності, який сьогодні робить Російська Федерація. Пане міністре, скажіть, будь ласка, якщо говорити на тепер, то, по-перше, ви зараз на чолі дуже важливої галузі, так, важливої системи, стратегічно важливої. Які головні виклики стоять перед цією системою, от перед вами, як людину, яка керує цим? Що насамперед потрібно зробити? Які в нас є, я не скажу недоліки, які потреби є в української медицини зараз? Що нам треба зробити в першу чергу? Сьогодні нам потрібно забезпечити роботу системи охорони здоров'я. Пріоритетом є вчасне відслідковування, точніше заповненості ліжок хірургічного травматологічного профілю, оскільки не однакова ситуація на території України. Нам потрібно все це чітко моніторити і щоб евакуаційні маршрути працювали для того, щоб розвантажувати лікарні, які приймають перше поступлення пацієнтів після масових обстрілів або по етапах евакуації.
ситуації з лінії фронту. І оце один із таких моментів, який постійно у нас перебуває на моніторингу, для того, щоб вчасно налагодити маршрути і переправити людей на наступні етапи евакуації, для того, щоб на першому етапі врятували життя, стабілізували пацієнта, потім перевозимо в інші лікарні, можливо, навіть і за межі нашої країни, для того, щоб вже провести заважальні операції, які поставили людину на ноги і розпочати реабілітаційний процес. Паралельно з цим ми повинні відслідковувати забезпеченість медичними виробами, доступними матеріалами і лікарськими засобами. І наступна ключова виклик – це робота з медичними працівниками, також з людьми, які потребують медичної допомоги, але, на жаль, опинилися на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим. Це один із найбільших викликів, які сьогодні є, оскільки Росія з моменту війни жодного разу не відкрила жодного гуманітарного коридору, який би дозволив нам, як Міністерство охорони здоров'я, спільно з військовими адміністраціями, завести повноцінну велику кількість лікарських засобів на ці території. Тому ми партизанськими шляхами з волонтерами разом доставляємо певні лікарські засоби, але це не та кількість, яка повинна була бути на цих територіях. І в мене є право, що окупаційний режим через шантаж по доступу до медичної допомоги і до лікарських засобів примушує йти наших медиків і інших людей на співпрацю з окупаційним режимом, використовуючи саме цей шантаж доступу до життєвого важливих ліків. Але ми це все фіксуємо, і це знову ж таки ще один злочин, який в принципі буде також розглядатися у відповідних судах. Пане міністре, я вам дуже дякую за розмову, а передусім я дякую вам за вашу роботу. Бажаю вам здоров'я теж. Це Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, у нас на зв'язку. Дякую вам.